Скільки коштує користування Zippo в день? Бензин – близько 250 гривень за 125 мг флакон. Вистачає на 4 місяці. Це 2 гривні на день. Кремені – 130 гривень за 6 штук. Одного камінця вистачає на 2 місяця. Це ще 36 копійок в день. Фітиль – ще 130 гривень раз на рік. Разом приблизно 3 гривні на день, враховуючи доставку нової пошти. Не так вже й багато, але це дорожче, ніж бік. Та за стиль, звук і вічну легенду чимось доводиться платити. А ти готовий платити 3 гривні на день за Zippo? З тебе підписка, якщо в тебе зажигалка Zippo. Або лайк, якщо коли-небудь користувався нею.